Щербаков. Да. Так, пожалуй. Що русик таке? Він прямо, таке ж. Сабушка, фіш. Ну це ж це пачка. Уся в одну пачку. Де його? Та давай туди ось. Ось сюди. Ти постав, я піду. Постав нас. Готуємось. І гараз. Куди вона не йде? Красиво, да? Так, меня охота не там. Санаторий, я так понял. Вот так, русский. Матово. Гнила вишня матова, друзья мои. Сейчас все будем показывать. Да то потом. Давай вишня. Слушай, давай три зразу, це на столі. Скільки там три штучки? Три коробки. Три коробки? Так. Не царапайте. Та ні, воно по пленці, правильно. Ну, Сарич, пішли на поддон, положим, я все. Давайте отак бруски кинем і это, да? Вон, вище чуть-чуть, чого? Давай, іди ось. А, не там. Туда, да? Туда. Туда, Павло? Та як туди, я не знаю. А, тут же ж пачка коротіших, а пачка длинніших. Да, на дві части. Давай спочатку кудись в сторону, щоб не топтали. Или вот туда, да, давай на пачку коротку посадить. Не будем мешать туда там? Буде. Буде. Так, а ну можно давайте, а что вы не хотите вот просто взять? А потом кири по ней будем ходить. Куда? А. Давай, Руслан, слышишь, вот это уберем, вот так, туда. Ось, вот так, что да. Вы не хотите, ось, вот так. Ось. Вот так, вот тут выжить и там положить треки, и все. Давай, подберем. А тут туда оттягивай. О, вот так. Сразу пачку не вигнешь. Ну а так пойдет. Куда? А то ж посередине положи. Может сейчас еще. Давай еще одну надо добавить. Вот сюда. Вот так. Вот так ты сберешь. Вот так, да. Можем туда. Сейчас же тогда даже. Так хватит. Бери, вот там она. На, сразу, бери. Вот. И туда, коробки туда дальше, а где нет? А, это будет место. Нам переходим на дорогу.
вы две правые, да? Нет. А ты как там? Пройдешь вот сам? Вот так? Да. Да. Ну ладно. Он бежит. Це коротка опять? Ну, це последняя коротка, да, и остается длинный. Це на скільки? Это ж 5, а ця 5.40. Пятерки все, теперь 5.40 скільки ж. Диза. Вон, не тебя, да? Поди. Это уже длиннее, да? Да, это 5.40. Где рядом положи? Рядом. Я скажу. Вот так. Отлично. Супер. Там, там. О, дорогой, вот так. Ну, расскажи еще про замок на этом космосе. Надо только такой брать. Ой, бачу этот замок. Да не, у нас на Харьковском области хорошо, нормально делают. А там а вот в Черниговске я там был в шоке. Дуже красиво. Прям такан. Да, матово лучше. Сейчас, друзья, мы выгрузим все, я вам расскажу, покажу, где мы берем и все. Все вы будете знать и тоже брать там, где и мы берем. Давай я подержу. Так, 5.40. Длинный который. 5.40 и 5, нас два. Короткий 5, а то и 5.40. А тут получается у нас капельник и торцевые планки. Полностью на весь объем. Тут запечатаны. Тут. А это получается мембрана, яка на низ и наверх идет. Ну то есть от потолка и от профлиста. Сейчас вам покажу. На той стороне, что мы уже сделали. Друзья, по профлисту. Мы берем профлист, в том году брали, и в этом году берем в Харькове. Мы брали, вон зеленый матовый на крышу, коричневый шоколадный, цей тоже брали в этого человека. То есть не один год берем. И много кто из вас тоже брал в том году, по моим рекомендациям, у этого производителя. Дуже хорошие люди, дуже серьезные, без всяких заморочек. Позвонил перед выходными, я позвонил, по-моему, в субботу. И уже сегодня, вівторок, привезли. Бачите, как. Рекомендую. Кому надо, номера оставлю под видео. И также побачите его на экране. Попробую сделать на экране. Це я взял, получается, он каже, Польша есть, а есть Украина. Ну, каже, Украина... Не хуже. Я взял Украину, виробник, но чуть-чуть, по-моему, дороже. А так, получается, цена, ой, если я не ошибаюсь, 256.
толщина 0,45. Матовий вишня чи черешня, чи гнила вишня матова. Покажу куди. Ми потім ще будемо брати на забор, будемо брати на підшивку в криш. Ну, то є багато чого ще будемо робити. Не все зразу, постепенно. Значить, дивіться, тут. Оцей же забор ми теж будемо кусок міняти. Оцей. Ну, тут будуть ворота напроти ангара. Ну, і отут кусочок нездоровий. Тут ворот не буде, ворота будуть отам. Оту, де бочка стоїть на душі, я уберу, там будуть починатися ворота, а цих не буде. Тут просто калітка, щоб там навоз вивезти чи що. А так, ось дивіться, це виходить з другої сторони. Ось їхня пристройка, там 6 метрів. Оця 5,70 чи 5,80, оця пристройка. Це ту, що ми нову построїли. А вон той, що був. Ну, гараж, виходить, отут ось часть гаража, оце, а ця кімнатка, де ми крутимо м'ясо, де я сало нарізаю. І оце ж цієї кімнати ми достраємо ту, щоб типу, було більше місця. Ну, як літню кухню робимо. І зняли ж повністю металочерепицю з цього куска. Тому що ж не будемо, тут нове і другий чуть-чуть оттінок, а тут старе вже. Воно буде не, ну, як, різне. А ми, що під один мотив, коротше, будемо повністю одним куском накривати, ну, одинаковим металом. І також зразу вже туди заказали, де душ, теж туди накрити три листочка, ну, тобто, теж, щоб туди накрити. Також вони розібрали, а тут парапет був, щоб парапета не було, і з цієї сторони, зараз покажу, теж парапет. Ось, тут був парапет, де були ворота. Тут парапет теж зняли. Будемо робити, ну, тобто, звичайно, щоб скоси були. А так. Ну, а потім... Ось зніму зверху. Ну, хай потім, я дам зніму, зараз я піднімусь, Русик. І, коротше, закінчимо тут кришу, потім починаємо робити повністю фасад на весь дім. І цей забор теж уберемо, тому що він у мене там в кінці, вже його порвало, порепало, і весь, коротше, порозірваний він. Будемо цей забор убирати, демонтувати, і потім тут теж баню теж перекриємо. Ну, фасад буду показувати, будете дивитися. Ну а так, все будемо постепенно показувати, по чуть-чуть. Ну і по мірі самої роботи. Роботи багато на самом ділі, ну і грошей треба багато. Ну я думаю, не спіша, ми зараз оцей об'єм зробимо, потім вже подивимося, бо хлопці, скоріше всього, що поїдуть в сарай, уваляхають, такі як у Валєри в Чернігові. Одна там є жінка. Хоче построїти такий сарай і своїм племянником. І потім вони приїдуть, будемо вже продовжувати. Ну, тобто, поки думаю так, а так будемо дивитися. І отож мені треба туди на забор профліст, ще на баню, на кришу перекрити профліст, на мастерську. Ну, коротше, все постепенно, поетапно будемо обновляти. І, ну, і дом же ж утеплим, і фасад будемо робити там. Інтересне. Бачите, тут забора почти не залишається. Що тут забора? Ось. І то це ось душ іде. І тут кусочок маленький, його й небагато. Коротше, отак. Зараз покажу ту черепицю, яка була наверху. Ми її теж зняли і в пачку вже зложили. Ось оце нова. Ну, вона приблизно оце нова. І буде така, як на домі, цвіт, бачите? А ось ту, що ми зняли. Ось вона. Ну, такий цвіт. Ну, чуть-чуть, понятно, що вигоріло. Воно скільки років, я не пам'ятаю. У 2007 году ми накривали. Чи в 2008 я дороблював гараж. Спочатку дом був, а потім гараж. Ну, вже по-любому треба
профлістом у криві та й все, а черепицю ці познімали. Не знаю, скільки листів, штук, наверное, 8 чи більше. Коротше, отак. Друзячки, зараз підемо випускати тих на свободу, бо вони кричать тісно. Коротше, убрали ми тільки що, ну не так давно, останнього з тої клітки. Все, вже та клітка свободна. Я вже наготував болгарку-переноску, зараз обріжемо і випустимо їх на свободу, тому що ну, толкається тісно. І поки ми туди йдемо, дивіться, що у нас по новинкам. Багато хто мені пише, що Стас, осюди треба хомут ставити, осюди хомут, сюди хомут, туди хомут, ну коротше, везде хомут. І Марія мені вислала хомути і вислала магніт. Магніт, бо я знімаю, в наконечнику у мене стається магніт, а другий магніт вона вислала поставити її сюди на ДКУшку. Зараз все покажу. А, світ включений. Значить, ось Марії посилка, спасибо Марії. Ось отакі хомути. Це на ДКУ. Ой, кажу, на ДКУ. Ну так, да, на ДКУшку і на наконечник ось їхній діаметр. Оце ж вони. А це туди, походу, наверх, на що з ДКУшки йде на змішувач туди. Ну а це такий самий магніт. Бо, ого. Приклеюється. Такий самий магніт поставлю на ДКУ. А цей тут його ставлю. Я вже знаю, як його витягувати, хай буде тут. А той поставлю тут. А ось дивіться, де. Розберу оцей де камні вилавлює, і десь отут поставлю його, щоб як залітало, одразу вилавлювало якісь металічні частички. Бо якщо буду робити без наконечника, я просто зараз наготавлююсь. Зараз оце відео дозніму і буду тону робити корма, дробити. І все тут а этот. Кому треба виход на Марію кормозмішувачі, ось доставка, монтаж, все, що в них є, дзвоніть, кажіть, що ви от Стасяна. Марія, спасибо тобі за магніт, за хомути, все поставимо. Дуже дякую. Ми тебе, Марія, завжди будемо рекомендувати усім. Дуже хороша людина. Так що, ну я не нарадуюсь, і хто там буде брати такі чи менші, побачите, ви будете теж в захваті. Пішли далі. А, і також я купив на ДКУшку, на саму ДКУ, щоб бачити, яка йде нагрузка. Амперметр, ось отакий. Ось, поставлю і буду бачити, скільки... Яка нагрузка йде, щоб ну, контролювати цей процес. Це спасибо Олексію з школи свиноводства. Сказав, який, що, все, мені сайт скинув, я все купив. Потім ще позвоню йому, узнаю, як правильно поставити. Чи біля ДКУшку, чи тут. Так що, Олексій, тобі теж спасибо. Вирискотять, пищать, кричать, що тут тільки в нас не відбувається. Ну що, будемо випускати вас. Віко, там вставай, далі. Ні, наоборот, мені двері, щоб відкриті, я буду виносити сюди, куди вони вискочать. Я зараз тут відпиляю, потім там і просто винесу. Внизу, так, правильно, внизу посередині, так. Да. Зараз будете гуляти, лебеді мої. Тікай. Thank you.
Там неудобно с той стороны резать, а тут хорошо. Так. Ого. О, вони більші тут, а да, якось. О, диви, які кеті. Котяхи крупні. Ну, давайте. Гуляємо всі. О, а то розвели тут мух. Все. Та ні, вони хороші, Вік. Такі, дивися, такі збиті на ножках, коротіші, но, напевно, навіть получше будуть отих. Да. На свободу! З чистою совістю, все. Ну все, вода в них є, тепер дві поїлки. Радіся, бігати будуть, да? Ось такий, диви, який хороший. Ось, он, диви, який. Ось дебелий, да. Та тут, мабуть, оцих, що ми вбирали з середньої клітки, всі 200 з хвостиком, без крові. 200 з хвостом без крові. Ну а ці ж у нас менше на півтора місяця. Я думаю, ці навіть будуть більше, ніж ті. О, диви які, ось. Це чуть менший. А вони ж привикли в кучі, так? Да? І збиваються, збиваються. Надо це мух, диви. Вже полудохлі, скільки мух. Ого, сарай широкий такий, здоровий, да? Вроді би так. Все, і хай гуляє тепер собі спокійно. Займається. Давай, все. Зараз я тобі там відкрию, Вік. Мухви скільки. Вони освоїться і буде нормально. Ті двері хай відкриті. Вон бігають раді. Освоїться буде нормально. Та й клітки треба ці перегородки міняти. Фігня така. Вони не годяться. Так, ну і підемо. Покажу тепер кімнатку. Пошли. Це просто я вже знімаю на следующий день. Як ми вигружали профліст, по профлісту, дзвоніть в Харків, не переживайте, кому треба, заказуйте, там різні,
разные варианты есть, разный производитель. Все доски старые мы вот поднимали сюда. И надо вытягивать гвозди и складать их. Ну, судя по всему, складу их в ангаре на другий этаж, вот туда, на кормоцех. И хай лежать, буде что-то так робить. А сюда начал выпускать всю новую шальовку. Значит, по самой комнате, дивіться. Тут уже пройшло утеплювання. Вот так вони понатягували нитку і положили вату. Вату положили з тої сторони, де 15, де 20 сантиметрів вийшло. Ну, коротше, вийшло здоровий слой. Ми думали сотку ложити, а воно ні. Воно вийшло, взяли багатенько, розкатали. Ну, я зараз наверху вам, може, навіть і покажу. Коротше, виходить, кімната така немаленька. А тут рівень нижче, ніж там, да? Отут. Ну, да, воно ще ж підніметься. Поли теж будемо утеплювати. Заливать, ну і отак, коротше. Комната виходить здорова, давай я їх покажу. О, дивіться, як воно все. Така немаленька виходить, здоровий буде. Здорове здання. А тут аж, виходить, у нас будуть двері. Ось, оце де вікно. Оце обріжуться і будуть двері широкі. Нормально буде. Зараз туди-сюди з кришою закінчать. І завтра, я думаю, вже кришу укриють. І будуть тут заливати стяжку чорнову і штукатурить. Коротше, отак. Полізли наверх. Тепер покажу вам там, що по криші. Іменно, що поверху. Тут у нас віддихають. Тут віддихає. Так, по самій кровлі, поверху розкатали. Ну, зараз я думаю, як би вам з тої сторони чи з цієї залізти. Давайте за цією залізу покажу. Зараз. Полізли наверх. Значить, між самих стропил вони уложили вату. Всі стропила, як ви бачите, ось, ну, 60-65 сантиметрів розстояння між стропилами. Розложили вату хорошо. Ну, укладка вати дуже хорошо пройшла. Потім набили отаку от бар'єр пароізоляції. Гідроізоляції. Вона дихає, але не протікає. Бачите, сьогодні утром дощ був. Я дивився, нічого не натекло. Потім набили контррейку або фальш стропила. От 50 на 50 брус. І на брус набивають обрешетку. А знизу, там де вата, будуть натягувати мембрану, потім обшивати ОСБ. І, коротше, виходить так. Ну, так, да, не тече, не йде. Ось вода стоїть, а не протікає. Не йде, внутрі немає, щоб потоки були. Це на хату скат пішов. Ну і тут аж парапет теж убрали, будемо робити. Виходить, ось така длина кровлі. Ну, 18 метрів виходить. Отак все виходить. Бачите, скільки подемонтували. Ми тут був пінопласт,
де гараж і там, де ота кухонька, де ми крутимо м'ясо, пінопласт, ми все убрали, здемонтували, мішки пособирали, ще треба дособирати і вату розкатали. Ну, оце, коротше, обрішотку вони дороблять, а потім будемо укривати усе. Отак. Коротше, отакі, друзі, діла. Така у них технологія кровлі у Рустама і у Рустама. Це Карпатські гори. Карпатах. Получається, всі криші будуть, треба буде потім з часом і цю колись переробити. Ну то хай колись зробимо. А, і туалет попадає якраз в цей же самий уровень із душем. І теж укриємо, тож там три листа коротких взяли на це. Воно якраз і попаде під один мотив. Чуть-чуть там щось піднімемо стіни. І буде то, що треба. Все під один мотив. Ну, виходить, хоз постройки будуть зелені криші, а жилі поміщення, красні криші. Це тут, а потім там ще здання, красна криша, і буде і далі. Де в мене майстерська, ото ряд буде красні криші, ну, вишньові. А хоз постройки всі будуть зелені. Коротше, отак. Так що, друзі, всім вам за вашу увагу дякую. Всього вам найкращого і всього вам найкращого. Хвости не забувайте вверх. Все вверх. Ну і до следующої встречі. Пока.